Василь Сандецький та Ігор Зінчук – ці чоловіки – батьки юних музиканток. Обоє прийшли підтримати донечок. Перш за все хвилювання трошки, з другої сторони радість. Хочеться почути гарний твір, побажати їй всього саме найкращого, щоб вона добре зіграла і в майбутньому, щоб в неї все було добре. Ну як підтримати свою донечку? Обов'язково, щоб вона гарно відіграла, щоб були люди задоволені від приємної музики. Най насолоджується. Я радий, що цей концерт відбудеться сьогодні, власне, у стінах цієї школи. Хвилюються і дівчата. Скрипалька Христина Сандецька та піаністка Роксолана Зінчук навчаються на 4-му курсі Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка. Потрібно робити такі концерти, щоб діти ходили на ці концерти, ті, що навчаються в музичній школі. І заодно ми обіграємо свою програму перед державними іспитами. Тобто ми виходимо зараз на сцену, і на іспитах нам буде набагато легше грати. Тобто два в одному і людям, і нам корисно. Готувалися довго і усердно, тому що програма хочеться, щоб виглядала достойно. Програма дуже важка. Програма поєднує в собі різні стилі різних композиторів. От зараз трошки переживаю, але коломойська публіка – рідна публіка, так що я думаю, що в нас пройнуть добре, так само, як Христю Сандецькою, в нас все вийде. І скрипалька, і піаністка – коломиянки. Правда, навчались дівчата у різних музичних школах. Для Христини ДМШ номер один рідна. Тут вона робила перші кроки у музиці. Перші кроки вона робила тут, в цій школі. Звідси починалося в неї все. Дитина старалась, хотіла цього. Ми, як батьки, її підтримували. Хоча ми далекі від музики, ми не музиканти, але все одно. Заради неї вже те, чого і ми розуміємо. Ну, з одного боку, і ностальгія, і спогади, і ну, приємно, приємно. Хочеться тут добре заграти, виступити, і щоб людям було приємно. А от Роксолана дебютує на сцені першої музичної школи. Вона хоч і коломиянка, та музичну грамоту вивчала у Яблунові. Жодного разу не пошкодувала за стільки років, що я вчуся на піаністку. Були, звичайно, сумніви, але щоб шкодувати – ні, тому що це хороша професія, це те, чим я живу, це те, що я люблю. Так що сумнівів просто не може з'являтися. Мрію успішно закінчити консерваторію, знайти хорошу роботу, якщо буде можливість зупинитися у Львові. А якщо ні, повернусь додому, до рідної Коломиї. Складався концерт із двох частин. Спочатку своє мистецтво присутнім дарувала піаністка Роксолана Зінчук. Потім виступала скрипалька Христина Сандецька. Глядачів вони потішили творами як українських, так і зарубіжних композиторів. Після успіху у Коломиї дівчата сподіваються на успіх і під час складання іспитів у Львівській музичній академії.